Через 30 хвилин почнеться наш концерт. Він не просто концерт, це, знаєте, здійснення мрії нашого військового. Зараз дуже хвилююсь, вийшов на свіже повітря подихати. Подихати трошки повітрям і трошки набратися енергії для виступу. І він буде на сцені з нами, і ми будемо з ним. Це настільки зворушливо. Я взагалі, як почув на репетиції його голос, то не захисник, то артист. Дійсно артист, великий артист великої букви. І тому я більш ніж впевнений в тому, що в нього все сьогодні вийде. Прийшов Максим, розказав свою історію, як він отримав поранення, і просто не змогли не організувати йому це, бажання, мрію. Вирішили об'єднати приємне з корисним. Кошти з концерту за придбані квитки підуть на фонд, а фонд вже придбає генератор і дрон. І сьогодні всі артисти філармонії дуже хвилюються перед таким заходом, тому що з нами в нашому концерті буде приймати участь захисник наш, захисник нашої держави, нашої країни Максим Мануйлов. Всі розходимося, повітря треба всі в укриття. Я вийшов, ви вже тут стояли, я вас не збирав. Слов'янським по просторам їхав наш козак Тарас. Цей хлопчина заслуговує того, щоб ми йому приділили увагу. Він це все ж таки герой і він дуже талановитий. Відбій повітряної тривоги. Добрий вечір, пані та панове. Раді вітати на благодійному концерті воїна 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Максима Мануйлова. Смуток в мене ревний жаль. У тебе вечір, в мене ніч відоль. Велику правду для усіх єдину, а гордий клич народові несе. Я радий був, що щастя, я в захваті від публіки. Я дуже задоволений, що я заспівав. Ніколи не думав, що зможу заспівати в філармонії. Да? Хотілося б ще раз заспівати в філармонії уже після того, як я буду випускником консерваторії. Якщо я поступлю в консерваторію і закінчу консерваторію, то хотілося б щось справді академічне заспівати на сцені філармонії Житомирської. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, новини, Житомир. Героям слава!